Третій раунд. Шалена зірка, називається він «Прості рухи». Зараз в цій студії спеціально для тебе, Амадор, і для тебе, Слава, дуже відома людина, відома танцівниця, переможниця танцювального конкурсу імені Влада Ями «Золота каблучиця» Леся Івайна Нікітюк покаже 5 простих танцювальних рухів. Вам потрібно їх запам'ятати, відтворити і, будь ласка, зверніть увагу, вам треба запам'ятати порядковий номер кожного руху. Тому що, коли почнеться конкурс, я буду говорити порядковий номер, а ви згадувати будете цей рух і відтворювати його. Окей? Ну що, поїхали, давайте, я готувалася. Рух номер 1. Називається крабік. Да, двічки, да, крабік. Перший крабік. Окей. Рух номер 2. Рух номер 3. Слава, твій улюблений. І... Це ж дійсно мій любимий. Рух номер 4. Повертаємося спинами. Асоціація. Чайка, чайка. Ось це крапка. Чайка, чайка. І рух номер 5. Поклон. Ось вам. Ось вам. Ось вам. Ось вам. Стоп. І для чесності виконання рухів я запрошую на цю сцену. Не забила. Ту, яка розмежує вас, аби ви не списували один в одного рух. Ольга Степанівна Ширма. Слава. Первый. Пятый какой? Первый. Пятый крабик. Первый. Второй. Второй. В цьому конкурсі переможе той, хто помилиться найменшу кількість разів. Готові? Поїхали, музика! Рух! Number one! Two. Три. Чотири. Нет, П'ять. Не підказуй. А, вот так, да. Ну, ну, один. Два. Три. Три. Два. П'ять. Чотири. Три. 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 Два. Два. Один. Концертна програма. П'ять. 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 Три. П'ять. Чотири. Два. Два. Один. Два було, два. Три. Я ж не успіваю. Два. Три. П'ять. Два. Чотири. П'ять. Три. Чотири. Два. Один. Один. П'ять. Два. Три. Чотири. П'ять. Один. Два. Три. Стоп. Пусть побеждает. Ви мене замучили. Щойно цей конкурс передивилися в університеті культури і мистецтв і подзвонили до нас в студію і сказали, що вас навіть на платне не візьмуть. Під час цього конкурсу у Амадора 2 помилки, у Слави 19. В конкурсі «Прості рухи» перемагає Амадор Лопес. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось вам, ось вам, ось вам.